Це хвилююче відчуття. Стояти на алеї імені моїх співвітчизників на ізраїльській землі. Ця дорога немов веде з України в Ізраїль, із минулого в теперішнє. Коли читаєш, коли дізнаєшся історію Щепанюк, історію родини Вайс, яку вони врятували, то буквально фізично відчуваєш, як люди ходили по краю між життям і смертю, рятуючи інших. Так, певне, виглядає справжній порятунок. Не яскравий кіноефект, а буденна, щоденна праця заради того, щоб хтось жив. Таких родин, визнаних праведниками, в Україні більше, ніж 2600. І я хочу, щоб ми усвідомили, що зараз багато з них, цих родин, знову у смертельній загрозі. Але саме в такі моменти, такі прості людські приклади дають надію, що в найтемнішу мить існують допомога, самопожертва, підтримка. І що одна маленька людина, одна маленька родина може протистояти і перемогти.